Ей, ей, спокійно. Трюха. Тепер руку, Олег. Давай, Олег. Так, так, так. Іди, іди. Падай на свіп. Так, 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 так. Два, три. Давай. Поворот, Олег. Відкрий на тейкдаун. Падай на тейкдаун. Люха, давай. І літі. Давай, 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 давай. Тейкдаун, Олег. Жорстко! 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 Контроль! Пішов! Вважай на ногу, Олег. Вважай, вважай, вважай. Зафіксируй нормально, без чим, без нічого. Зафіксируй, Андрю. Фіксани. Давай, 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 давай. Витягуй. Стань на нього, Андрю, зроби свій. Піднімись, от зараз. Є момент. Андрій. От, фіксуйся. Свій, брат. Олег, ти програєш на один бал, Олег. Поворот, Олег, поворот. Треба бали, Олег. Все. 4-4. Не дай 7 минут. Ти сам борешся. Ти сиди. Поворот, Олег. Поворот. Ставай, ставай, ставай на поворот. Друга, зарахувати 2. Работай, Олег. Работай, время. 20 секунд. 15. 30. Поворот, Олег. Молодці, обидва. Він хоче доглядав, що ми організовуємо. І
Олег, Олег, дай по пару. Борьба! Чи це до балу, чи до часу? Хвилина. Через гард, переходь гард. Переходь, переходь. Тепер в шахах. Що було? Я при морозі вже не знаю, що це означає. Давайте. Все, давай. Да я кину, да я кину. Вона точно погано кину. Я, так. Орел, греш. Эр.